let's begin. Добрый день, hello everyone, and as always, we're grateful to be sharing this time with you today. Добрий день, і ми дуже раді і дякуємо, що ми можемо бути з вами сьогодні в цей час. Thank you to the people who were able to make it to the conversation here on the screen, but also thank you to everyone who's watching this video later. Дякуємо всім тим, хто до нас доєднався зараз, і також вітаємо всіх тих, хто нас дивиться пізніше у запису. We understand that taking this time is additional labor in an otherwise busy and stressful life. Ми розуміємо, що доєднуватися до нас – це теж робота для вас, а ви і так маєте дуже багато, вже дуже завантажені, ми все це розуміємо. So we acknowledge and respect the purpose you have in giving of your time and labor. І ми розуміємо ваші мети і завдання у вашій роботі, що ви робите. And that connects to the topic that we began to talk about last time and that we will continue talking about today. І це поєднує з тим, про що ми почали розмовляти минулого разу, і про те, що ми продовжимо розмовляти сьогодні. Last time we began to talk about finding small stories and examples of good news in everyday life. Минулого разу ми почали розмовляти про те, як важливо знаходити маленькі новинки у повсякденному житті. Гарні новинки. And we began to talk about why that matters. І ми почали розмовляти, чому це важливо. We'll continue talking about why it matters today by more deeply exploring the concept of hope. Ми продовжимо про це розмовляти сьогодні більш детально, але в контексті надії. But before we get there, I wanted to share with the group one example of a good news story that I found this week. Але перед тим, як почати розмовляти про надію, я хочу поділитися однією гарною новиною, яку я знайшов минулого тижня. And I can speak a little bit to it, Natalia, but perhaps you could even just, explain what you're seeing too in terms of the headline. І те, що я бачу на картинці, це заголовок, що між бомбардуванням українці знаходять все ж нормальний час біля Києва і все-таки знаходять якесь щось гарне. So this story in the United States news outlet of National Public Radio. І це новини у національні новини Америки, в національному радіо. Це те, що показують про Україну. And the story focuses on a number of people, but primarily a parent and child, the child who was learning how to ski. І історія розказує про різних людей, але концентрується саме на матері і дитині, і дитина вчилася, як кататися на лижах. Я бачу, що вони 6 років. 6-year-old boy and his dad. А також 6-річний хлопчик і його тато. And maybe Natalia, you could help just explain these last few sentences here, please. Так, і я перекладу, що от написано, що ми живемо в Україні, тому що нам подобається наша країна, і ми хочемо самого найкращого для наших дітей, сказала вона.
ми дивимося вперед і віримо в перемогу, але ми не можемо зупинити наше життя. І я так розумію, що коментатор запитав, чи ви зморені дитину, хлопчика, і він сказав ні. Я не стомлений, тому що в мене так багато радощів, тому що я відчуваю так багато радощів. Я так розумію, що поки він катався на лижах. Мгм. Thank you. So, there's just one example of good news in the world around us. Така гарна новина у світі між нами, і що приємно бачити, що пишуть про Україну в новинах в Америці. Just want to invite anyone who either found a good news story or just happens to know a good news story that they want to share to volunteer to do so. Якщо у вас є гарна новина, якщо вам є чим поділитися, будь ласка, зараз запрошуємо це зробити минулого тижня. Ірина. Джо, я вдячна за цей сюжет. Я згадала минулорічні фейсбучні статті про Харків. Вони після бомбардувань виходили і квіти садили, бо у них дуже багато парків, і вони виходили і на зло садили квіти і виставляли фотки «Харків цвіте», порятунок тварин Харків, ми людям. І це теж людей сильно надихало, підтримувало. Thank you, Joe. Your story reminded me a story about Kharkiv last spring when after bombing, they came out to the streets and they planted flowers no matter what, and then they made pictures and showed that Kharkiv is still blooming and we are humans and we live our lives. Thank you. That's a beautiful story. Дякуємо, Ірина. Чудова історія. I want to emphasize the very last quote from the story that I shared, which I think connects to what Irina was just sharing. Хочу підкреслити останню цитату з того, чим я поділився, і вона пов'язана з тим, чим поділилася Ірина. The 6-year-old boy said that he is not tired. He says, "It seems I do not feel fatigued because I have a boost of joy." Тому що він сказав, що я не зморений, тому що в мене був оцей прилив радощі. So, as we get closer to the second anniversary of the full-scale invasion of your country, now more than ever, it's important to keep in mind what the 6-year-old boy is teaching us. І так як наближається дворіччя повного вторгнення в Україну, дуже важливо нам всім пам'ятати про те, чому нас вчить цей маленький хлопчик. This is not easy, and it is okay if sometimes it doesn't work. Це складно, і іноді це не працює. But there are reasons why people will continue to plant flowers and continue to find joy. Але все одно є причина, чому люди будуть продовжувати саджати квіти і знаходити радість. And that is what we would like to explore with you starting now. І це те, про що ми будемо розмовляти зараз.
So for the next couple of conversations, we'll be talking about the concept of hope. Тобто наступні декілька зустрічей ми будемо розмовляти про надію. We'll talk about different definitions of hope and the importance of holding on to hope in spite of challenging realities. Ми будемо розмовляти про різні види надії, про розуміння надії з різних сторін і про те, як важливо її мати, незважаючи ні на що. And as we talk about hope, I invite you to notice what kinds of hope feel very distant and hard to connect with. І коли ми будемо розмовляти про надію, я хочу, щоб ви зрозуміли і спостерігали за собою саме, які види надії будуть далекі, такі не ваші, а які будуть близькими. As well as the kind of hopes that resonate or make sense for you right now. Так, ті, які мають сенс, тобто види надії, які от прямо поруч. To start, I share with you this definition of radical hope. Спочатку я хочу з вами поділитися розумінням радикальної ідеї, радикальної надії. Я вибачаюсь, радикальна надія. Що таке радикальна надія? And I invite you to pay close attention to the quote at the bottom of the screen. Будь ласка, прочитайте оцю останню цитату, яка внизу справа праворуч написано. To use the two examples we've discussed today, people did not go skiing by themselves and they did not plant flowers in their home by themselves. They came together. І щоб якби зв'язати це з тим, про що ми говорили до цього, ми розуміємо, що люди не йдуть кататися на лижах самі, так же, як вони не садять самі квіти. Вони це роблять з іншими людьми. And I would like to believe that even these conversations that we share, whether you are with us right now or watching the video, is an example of enacting a collective hope. І я дуже сподіваюся, що так як і ви з нами зараз, і ті, хто з нами зараз, і ті, хто дивляться нас в запису, все одно це втілення, те, що ми разом, те, що ви нас дивитеся, те, що ви нас слухаєте, це теж втілення надії у реальність. About a month ago, I was at a conference and I heard Bill Miller, Dr. Bill Miller, the United States psychologist, speak. Трошки більше, ніж місяць тому, я був на конференції, я зустрівся з дуже відомим психологом, американським психологом, доктором Білом Міллером. And the topic of his lecture was 8 kinds of hope. І він читав лекцію про 8 видів надії. So what we will share with you now and next week is evidence from Bill Miller's work. Тобто те, чим ми поділимося з вами сьогодні і наступного тижня, це ідеї і якби плоди роботи доктора Біл Міллера. And as you see here, Bill Miller is the co-founder of motivational interviewing, which is a
very popular and effective form of therapy. Як ви бачите, він співзасновник мотиваційного інтерв'ювання, яке дуже відоме в Штатах і дуже розповсюджене і використовується у терапії скрізь. And just notice the important messages in these three concepts on the screen right now. І, будь ласка, подивіться і зрозумійте важливі меседжі, важливі якби думки, якими наділяються от з цими трьома крапками, які ви бачите. Hope is something that we all have the capacity to experience. Надія – це щось, що ми всі можемо відчути. Всі з нас мають можливість відчути надію. Hope does not need to connect to current reality. І надія не повинна бути поєднаною з сьогоденням. And if someone in our community has hope, it can be infectious in a good way. І якщо хтось у спільноті має надію, вона як інфекція розповсюджується. According to Bill Miller's work, these are the three essential elements of hope. Ссилаючись на Біла Міллера, це три елементи надії, основні елементи надії. And as we consider all of this work, I invite you to keep in mind the children and the communities that you serve in your work. І поки ми розмовляємо, я вас вітаю, я вас запрошую подумати про дітей, з якими ви працюєте сьогодні. Because sometimes it's easier to see a goal, a desire, and possibility in other people than it is to see in ourselves. Тому що інколи простіше бачити мету, бажання і можливості в інших людях, а не в собі. In addition to what we already have acknowledged that is important about hope, there's also evidence to support the positive impact of having hope. До всього того, про що ми говорили сьогодні, я хочу додати, наскільки важливо мати надію і що вона дає саме людині, яка має надію. And just look at the range of benefits that holding on to hope can have for a person. І подивіться, от які бенефіти дає надія саме людині, яка її має, яка відчуває надію. Particularly interesting to me is the very last point here, that people who have a high amount of hope recover more quickly after physical injury or illness. От що мені саме в цьому переліці цікаво, це останнє, що люди, які мають надію, вони швидше відновлюються від фізичної травми, від фізичних якихось проблем, коли в них є травми на фізичному рівні, вони швидше відновлюються, ніж ті люди, які не мають надії. So this leads me to conclude, even when, or especially when, hope is not easy to find, it's important that we look for it. І що я можу якби заключити, зрозуміти
після всього цього, що навіть коли ми не маємо ніякого сенсу на надію, якщо її немає, все одно має сенс її шукати, має сенс її знаходити. For today, we might just, introduce the names, and we'll go into what each one is when we have time in future conversations. Але сьогодні ми роздивимося 8 видів надії, і потім ми продовжимо про них розмовляти, обговорювати ці всі 8 видів. Some of these kinds of hope will seem self-evident and obvious. Деякі вони якби зрозумілі і це прямо на поверхні, що це є. And some might seem out of reach right now. А деякі види надії відчуваються недосягненими у цей момент. But that's why Bill Miller constructed a list of 8 kinds of hope. Але це саме тому, чому Білл Міллер зробив саме 8 видів надії. So for now, I'm going to pause the screen share. Я зупинюсь зараз. And knowing that we just introduced the topic broadly, I'd be curious to know if anyone has any thoughts or questions or reactions. І так як ми тільки поділилися, почали розмовляти про надію, і ви бачили, хотілося б почути зворотній зв'язок про те, що ви почули, що ви зрозуміли і що ви думаєте з цього приводу. Okay, so we know what our agenda will be next week and beyond. Ми розуміємо, що буде, про що ми будемо розмовляти сьогодні і далі. With the last few minutes we have together, I have another question for this group. В мене є ще одне запитання до вас у ці останні минути нашої зустрічі. We are starting to draw the connection between the importance of looking for hope and seeing good news in the world around us. Ми починаємо знаходити зв'язок між тим, як важливо мати надію, і в той же час знаходити гарні новини навколо нас. The assumption, the idea on the part of the facilitators would be that it would be important to continue to collect good news stories while we are talking about hope. Ми сподіваємося, що ви будете знаходити гарні новини, поки ми розмовляємо про надію. And we're curious what the group thinks, if you have any ideas about ways of collecting good news stories or sharing ideas like this. І нам цікаво, що ви думаєте, чи можливо зробити щось таке на вашому рівні, щоб знаходити гарні новини, їми ділитися. Or how you might do that activity with children that you serve. Тобто для вас самих індивідуально і з дітьми, з якими ви працюєте. If there are any ideas right now, I invite you to share. And I also invite you and anyone watching this video to think on that topic. Якщо ви можете поділитися зараз, ми будемо вдячні. А якщо ви дивитеся, чи у вас будуть якісь ідеї пізніше, будь ласка, подумайте про це.
Ну, я швидко скажу, у нас же в новій українській школі є ранкові зустрічі. І коли ми там вранці з дітьми стаємо в коло, передаємо один одному сердечко з гарним настроєм, я їх спонукаю, розкажи, що в тебе було вчора гарного. І вони тоді починають говорити. So every morning it's a new Ukrainian school. They have new Ukrainian school, and every morning they have a morning meeting, where children stay in the circle and they pass a heart in Irina's class, and she always pushed children to tell what happened during the last 24 hours, what good happened with you. So she asked them every time. That's wonderful. Чудово. Дякуємо. Yeah. Thank you for doing that. Дякуємо, що ви таке робите. So I also want to acknowledge we're just about out of time, but Trish, you've put a few things in the chat. Is there anything you want to say? Я бачу, що Тріш написала, I will translate. Чи ви святкуєте День Валентина? І Дар'я, бачу, відповіла, що так, святкуєте. І що може якби перевести які гарні новини на День Святого Валентина, такий проєкт. Irina's example just made me think of Valentine's Day and creating something with good news and Valentine's Day of Yes. love, stories of love. Гарні новини про любов, якісь історії про любов, які можуть надихнути дітей, якими діти можуть поділитися. І ще Тріш поділилася відео на YouTube, якщо ви можете окремо для себе відкрити. Вона сказала, що це чудове відео для дітей, тобто ви можете ним поділитися зі своїми дітьми, з якими ви працюєте, якщо у вас є можливість. Thank you, Trish. I think that's an inspiring idea and something for the group to consider. So for today, we are out of time. We hope that the introduction to hope helps you start to look for it in the world around you. Дякуємо, і ми сподіваємося, що це введення в надію вам допоможе подивитися навколо і почати знаходити надію навколо вас. And over the next couple of conversations, we will take a deeper examination of each of the 8 kinds of hope. І декілька зустрічей, наступних зустрічей ми будемо екзаменувати, ми будемо розмовляти про різні види ідеї і думати, як їх знаходити і чи вони релевантні, чи зараз мають місце. We'll also keep a little bit of space at the beginning each time in case anyone wants to share a quick story that they've found. Також, якщо ви будете знаходити якісь історії, які приносять надію, чи будь-які гарні історії, ми будемо завжди раді почути їх з початку наших зустрічей. But for today, we have to say farewell. So we are grateful for your time and look forward to seeing you next week. На сьогодні ми закінчуємо. Ми дуже вам вдячні і сподіваємось побачити вас наступного разу. Дякуємо. Thank you. Bye. Thank you, дякую. Побачення. Дякуємо. Bye. Bye. Goodbye. Peace be with you, Irina and Daria. Да. Rest Мир з вами, мир з всіма. Побачення. Дякую. Дякуємо. Irina, the little video that's in the link, your children might like. It's about sloths. Ірина, поділитися відео, яке Тріш поділилася. Ви його не відкрили? Відкрили? Ні, я ще... Ну, вона каже, що вам сподобається. Вашим дітям повинно сподобатися. Так. Хорошо.
Добре. Вона Дякую. she will copy. It made me think of you, yeah. Тріш думала про вас. коли- Дякую. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. Thank you. Так, я зараз скопірую. Bye, Калин. Все, goodbye. Goodbye. Тобі вже легше трошки. Ну, вже головою махаєш. Добре, До давай. Я вже... До побачення. Я вже на роботу завтра двигаю. Ой. Добре, давай. Спасибо.